Восени 2012 року в рамках 6-го фестивалю ЗМІ православних проходив конкурс телевізійних проєктів. Тут були визначені кращі світські телекомпанії і церковні телестудії. Програма «Відродження духовності» виробництва телекомпанії «Орбіта» була удостоєна першого місця в номінації «Краща просвітницька програма». А сам телеканал зайняв третє місце в номінації «За просвітництво» серед світських каналів України, поступившись лише першому національному ІТРК «Ера». Ми кожен рік будемо вибирати один из форматов СМИ, будем внимательно смотреть все то, что делается в нашей церкви, и надеемся, что из года в год наши СМИ будут все лучше и лучше, и действительно будут служить самому главному, будут нести слово истины нашему народу. 14 грудня у свято Успенській Києво-Печерській лаврі Києва відбулася урочиста церемонія нагородження переможців, в якій взяв участь генеральний директор телекомпанії «Орбіта» Юрій Баркулов. Із благословення блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, наша телекомпанія була удостоєна високої нагороди – ордена святителя Димитрія, митрополита Ростовського, а також почесних дипломів переможців конкурсу.